Ярмарок на підтримку Збройних сил України організували у селі Іванівка, що на Кіровоградщині. Місцеві жителі та учні школи продавали солодощі та поробки, які приготували власноруч. Цей захід, а ярмарок планувався на 14 жовтня, але, на жаль, обстріли та тривоги завадили нам його провести. І ми вирішили провести в це свято, день нашої школи, і всі кошти, які будуть зібрані, надати на допомогу ЗСУ. Розпочався захід з аукціону. Лотами стала тістечка з зображеннями Віталія Кіма і Олексія Арестовича. За найдорожчий лот вдалося вторгувати 300 гривень. 300 раз! 303. На ярмарку відвідувачі могли придбати патріотичні тістечка, жовто-блакитні сувеніри та вишивку. Свої вироби приносили й переселенці з Донецької області, що оселилися тут. Всього в Іванівці їх 32. Нашу національну ідею ми теж хотіли відстояти на цій ярмарці, тому що хліб, калина, верба – національні символи. Мами також національні вироби готували, це з фетра зроблені і моделі України, і обереги. Всього під час ярмарку зібрали понад 15 тисяч гривень. Виручені кошти громада планує передати на дрони для українських захисників. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.